Приветствую, дорогие друзья! Мы находимся на Градоначальницкой. И сейчас я иду в Институт связи и интеллектуальных технологий. Как я уже говорил в предыдущем видео, я поступил на бюджет в этот самый институт. И сейчас начинается торжественная линейка, которую я вам обязательно покажу. Ну, куда же без этого-то? Такое событие раз... Да не раз в году. Раз в жизни случается. Первая линейка в ВУЗе. Такой грех не снять. Мы на месте. Вот он, институт связи. Вот линейка. Где моя группа, честно не знаю. Вперед я, походу, уже не прорвусь. Так что... Внутри университета идем в актовый зал.
За все специальности 12 лет. То есть кто вступил на 121, 122, 123, 124 немає. 125 кибербезпеки и 126, да, информация идет в голову. Все будут на нашем факультете. Факультет великий, факультет. Студентов у нас зацепили багато. Информационные технологии, зараз концентрем. Розуміли, що більшість молодих людей, хоче вступити до цієї спеціальності, отримати ці професії, пов'язані з програмуванням, кібербезпекою. Зараз, ну, я вас ще раз вітаю, як у вас вже привітав. Так, я ще раз вітаю, що ви стали студентами. Я у нас, ну, зараз на старших курсах іду в дистанційної форми навчання. Але для вас, для наших курсників, ми зробимо роботу для поштів систем, заняття по аудиторії в цьому корпусі. Буде розклад, ну, в якому там було показані ваші дисципліни та не можуть не вас було проходити. Значить, ми маємо декілька корпусів, ну, цей корпус називається головний корпус. Є ще у нас лабораторний корпус на Пашонівській, але там зараз, мабуть, не будете, то на першому курсі у вас дисципліна, це база, там старші курси навчаються на лабораторній базі. Є ще корпус, колишній адаптер. Але ви будете навчатися в цьому корпусі. Аудиторія у нас 3 поверхи, ну, є ще 4, там велика аудиторія, у нас 10 поверхів. Ми на цих 3 поверхах, аудиторія буде розпаковувати зараз. Ну, що ще? На першому курсі ви будете вивчати більше частини загальної дисципліни, вони однакові всіх перших курсів до однакової спеціальності. Тобто там є і гуманітарні предмети, ну, зрозуміло, що побільше математика, більше математики. Програмувати навчитися не можна. Це теж повинні пам'ятати. Ну, є там ще декілька дисциплін, які не такі загальні. Там вступ до спеціальності, тобто вже те, що безпосередньо стосується вашої спеціальності, буде у вас в другому сенсі. Другий семестр у нас із січня, і там наступного може почнеться. Ну, що основне, предмети, які вивчають дисципліну, вони закінчуються заліками або іспитами. Ну, бали по 100 бальній європейській системі, вони ставляться і там, і там, але сесія, яка буде у вас наприкінці грудня, вона там 2 тижні, по-моєму, 2 тижні у вас там буде 3 іспити. Ну, до цього ви повинні здати заліки з усіми предметами, які були ще. Ну, коли щось знаєте, вам. Тобто ви спочатку здаєте ті дисципліни заліки, а потім, коли наступає сесія, там вже дійсно консультація, частна підготовка за декілька днів нам дається на наступному іспиті. Ви здаєте сесію. Ну, а тому, що потрібно здавати це все вчасно, я не буду говорити, це повинні розуміти. Спочатку вашого навчання, тому що якщо будуть, як говорять, навести, то потім здаватися це буде вже тяжче і тяжче, поэтому не накопичити ці пости, здавати все часто, це не так безплатно. Ну, що стосується форми навчання, поки ви починаєте робочу форму навчання, ми потім будемо дивитися, яка буде таким поставлена. Що в академії є Московище, воно там. Тобто, якщо повітряна тривога, то ви продачем будете спускатися. Там достатньо буде посховище. Комісія, яка перевірку цих посховищ, проводила дозвіл на його використання, задовольняє вимоги. Будемо сподіватися, що у нас такого стадії немає. Якщо тривоги немає, то вечір. Якось його немає. Тобто будемо сподіватися.
сподіватися, що ми будемо нормально вчитися, хоч і так. Ну, будемо дивитися по обстановці. Так, ну що ще? Деканат. Значить, деканат – це такий центральний орган вашого факультету, там є декан, є заступник декана, заступник декана, наш, якому ви можете завжди звертатися, Ліна Володимирівна. Ліна Володимирівна, яка буде безпосередньо займатися вами, вашим навчанням. От, деканат наш знаходиться в 213 аудиторія. Це в тому крилі на третьому поверсі, там побачите, там є напис на профессори, тому це технології. Тобто ви можете завжди звертатися в деканат, можете звернити, там у нас є, крім декана заступника, заступників є ще методисти. Методисти, фахівці, там у нас 4 студенти старших курсів, які власне, там, займаються якоюсь спеціальністю. Тобто ви познайомитесь, от зараз ми з вами чим пізніше підемо в іншу аудиторію, де є столи. Я попрошу всіх першокурсників заповнити анкету, які там вони підготували. Тобто нам потрібна інформація про вас деяка, там написати незручно, тому ми подивимося туди, після деканата в аудиторію, де ви. От і познайомитись з нашими фахівцями, безпосередньо можна звертатися до них. Ну, як сказав ректор, якщо у вас виникає якісь проблеми, можете звертатися до викладачів, можете звертатися до мене, да? Якщо питання не вирішується. Можна, і можна завжди до нашого ректора записатися. Ось так. Значить, ви будете навчатися в групах, групи будуть, ну там мені дещо видно розміру, ну 121 спеціальність, там буде дві групи десь по 20 осіб, 122 також, там 38 у нас поки на даний момент кібербезпеки, теж дві групи, там 40 осіб, тобто цими спеціальностями велика. Значить, є поняття група, там де у вас заняття, ну, практичні, лабораторні, вони завжди проводяться в групі. Є поняття поток. Поток – це декілька груп, об'єднаних лекцій. Читається ось. То у вас там будуть потоки, там 121 і 122, це 4 групи, вони будуть об'єднані. Тобто лекції ви будуть читати для всіх, великі. Та практика там. Лабораторні там на першому курсі у вас немає. Мабуть, практика буде вже по. Ну, а що ще? Ну, кожній групі, так. Кожній групі буде староста. Деканат обере староста. Ну, все його згодою зрозуміло. Тобто староста у вас в групі буде координатором. Тобто це буде людина, яка координує там розклад, інші питання, там, питання зв'язку з викладачами. Так, ну, залікові книжки з студентських книжки. Студентські книжки ваші друкуються в Києві, на Мабуті ще нема. Залікові книжки, там подивимося, як підписати потрібно. Значить, ми видадимо ці залікові книжки, їх не потрібно загубити. Зрозуміло, що їх треба берегти, і там ці залікові книжки вам заносяться всі ваші послуги. Тобто, дисципліна. І оцінка, яку ви за це дисциплінувати, як іспити, так і далі. І його потрібно хранити до 4-го курсу, коли ви захистите випускну роботу бакалавра. Ось, і потім отримаєте можливо за далекого книжку. Я всім бажаю прийти, щоб у вас все було гладко, в вашому навчанні, щоб не було ніяких проблем, ви всі добре вчилися. Це було важливо. Так, ну, наче я все основне інформацію сказав, що ви все скажете. Деканат факультету розташовано в аудиторії 10-3 поверх. Діло кривого дня, 22 дня. Факультет має свій телеграм-канал, який звичайно факультет ТР, це скорочення.
бассейна смішана форма, так? Тому для комунікації зі студентами ми використовуємо групу програми, то ви повинні тоді підключитись. Ну, дівчатки в деканаті, які були вашим номерам телефонів, які ви оставляли. Приймальна комісія, коли вступала, вони вас підключали. Ну, якщо когось не підключать, то звертайтеся в деканат, щоб підключили, тому що там, ну, там розклад. Все це потрібно для вас, для того, щоб організаційні моменти всі вирішують. Які є питання? Ви все навчаєтеся в цьому корпусі. Вам другий лабораторний поєднок. Ну, можливо, там будуть якісь дисципліни, ну, в наступному семестрі. До нього йти минут 10. Тому ми між парами у нас були, ну, не зараз, велика перерва, 25 років. Студенти стоїли, як викладачі, як голову. Студенти швидко бігають, там викладачі. Не так, швидко. Тому, щоб ви успіли добратися, 25 хвилин вже багато. Скажіть, будь ласка, ви казали, що першокурсникам потрібно потім заповнити якісь заяви. Але якщо я не першокурсник, мене зарахували на третій курс, тому що я закінчив коледж. Можна заповнити. Не заяви, а ті. Добре, все. Питань немає. Студенти, які у нас нові студенти, а ми приймаємо на перший курс, на третій, на другий. І хто після кожного. Да, і на п'ятий магістратура, сподіваюся, що закінчили через 4 роки бакалаврату на магістратуру, а потім йде. У нас просто такі відділи. Яке ще є питання? Коли розпочинаєте навчання? Понеділок. Розклад вам, ну там він вже є, але там на аудиторії, наскільки я пам'ятаю, нема, тому розклад з аудиторії ви скинули 4 роки. Останній до вас дискуссія. Яка пара? На першому курсі студента пара це остання. Моє спасибо. Тому вони вичерпають.
А все наши направления 309-го значит, а все специальности 12-й галузи, кто на нашем факультете, я прошу підійти в аудиторию 309. Чому? Потрібно. Я зараз.